Ці представники корінних народів перетнули всю Австралію, щоби побачити мистецтво, створене їхніми предками понад 100 років тому. Дуже унікальна робота, я такого раніше не бачив, уперше її розглядаю. 170 картин на корі входять до колекції, зібраної на початку ХХ століття. Тепер твори в Мельбурні в музеї Вікторії. Це велика колекція, дуже важлива. Тут роботи художників початку ХХ століття. Але хто створив ці роботи, досі лишається загадкою. Усю надію покладають на цих експертів. Їх справді можна назвати арт-детективами. Вони проводять розслідування та збирають докази. Мій дід писав картини на корі. Тут можуть бути його роботи, але я поки не впевнений. Роботи походять з Арнем-Ленду. Цей австралійський регіон славиться своїми картинами на корі. 110 років тому туди їздив сер Болдвін Спенсер. Він купив ці роботи за гроші й тютюн. Це проблема музейних колекцій у всьому світі. Коли справа доходила до торгівлі, було складно знайти баланс. Ці чоловіки надіються колись повернути картини туди, де їх було написано. Ми хочемо дізнатися, хто художник, кому належала картина, щоб можна було повернути її на батьківщину нашим людям.